знову в воєнкоматах черги, знову маса людей йде до війська, набирають зараз запас, і я думаю, це потрібна річ, тому що потрібно міняти хлопців на передовій, потрібно робити ротацію частіше і таке інше. Все це зрозуміло, все класно. У мене, як завжди, є питання до влади, як завжди. У мене звернення до влади, в кінці кінців, до влади місцевої, в тому числі, зберіться вже, зберіться, працюйте наперед, працюйте на упередження, працюйте на стратегію, а не тільки якісь тактичні речі ви робите з перепугу, коли вам пінка дадуть. Місцева влада в будь-якому районі має зробити базу, має зробити масу закладів, де будуть навчати, тренувати і таке інше. Потрібно допомагати активістам, які хочуть взяти на себе зобов'язання щось робити і допомагати там фронту і таке інше. Допомагайте, а не ставте палки в колеса якось ознане. Нашрай там, ви дивитесь, знаєте, які проблеми в нас з нашими добровольцями. От. Влада має допомагати, влада має реагувати вчасно. Нашрай робить все, як за їх Радянський Союз, все з перепугу, все в останній день. А потім, звісно, ми шукаємо краї. Тому, будь ласка, докладайте зусиль. Вже вчитися потрібно, робити все наперед, а не красти тільки.